Недержавне навчально-виховне об'єднання «Хабат» у Херсоні. Школа, яка працює і не пішла на канікули, як рекомендувала Міносвіти. За графіком, пояснює директор Ігор Левін, канікули у жовтні не заплановані. Вони через єврейські свята були раніше, наприкінці вересня. Тому зараз школа працює у звичному режимі. Ми працюємо в звичайному режимі. Слава Богу, у нас все добре, немає зараз нікого хворих. Є хворі батьки, яких діти знаходяться вдома. Масковий режим у нас у коридорах на уроках, і ви знаєте, що це не потрібно. Бажаючі вчителі можуть і діти бути в масках, є шлеми для того, щоб себе обезпечити. Тобто всі потреби, які зараз є в нашій країні, у всьому світі, ми дотримуємося і працюємо, як і треба. У школі, розказує Ігор Левін, вакциновані 100% педагогічного і технічного колективу. Чимало щеплених є і серед учнів, старших 12 років. Змінилося дещо формат уроків, розказує вчителька початкових класів. Не проводяться колективні роботи у класі. Червоні дзвони, звичайно, змінилися умови праці, тому що ми повинні дотримуватися всіх норм карантину. Діти всі ходять в масках. Також ми не можемо проводити групових методів роботи, не можемо з дітьми більш тісного контакту налагодити. Але не дивлячись на те, що наше місто знаходиться в червоній зоні, наша школа працює так, як всі педагоги і працівники нашого закладу вакциновані 2 дозами вакцини. 11-класниця Єлизавета Ночовна – одна із тих учнів, хто зробив щеплення. Дівчина розказує, що у навчанні ніяких змін через перехід міста до червоної зони не відчуває. Ми ходимо до школи і нам потрібно ходити в масках. Все, це все, що змінилося. Не на канікулах і Чорнобаївська санаторна загальноосвітня школа-інтернат. Тут 235 учнів з вадами спини. Усієї області майже 100 дітей залишаються ночувати. Щоденно, розказує директорка Ірина Лисенко, контролюється стан здоров'я, вимірюють температуру, ведуть опитування батьків, дотримуються маскового режиму, дезінфікують приміщення. Ми не зупиняли роботу, ми працюємо в тому ж режимі, як і працювали, затверджений наш робочий план, і ми за ним працюємо. На сьогоднішній день у нас відсутні 15% дітей, але це не ковід-хворі діти, а просто є застуда, є ОРВІ, і діти, коли приходять, вони приносять нам обов'язково тест від свого лікаря, від сімейного, на COVID-19. І через медичну частину ми їх допускаємо до занять. В області із 384 шкіл 211 пішли на канікули, 28 працюють офлайн і мають 100% вакцинацію. Інші – змішана форма навчання – очна і дистанційна, каже начальниця обласного управління освіти і науки Тетяна Юшко. Як працюватимуть після канікул, залежатиме від рівня епідемічної небезпеки та вакцинації вчителів. У червоній зоні зможуть працювати тільки ті заклади, в яких є 100% вакцинація. Якщо ми залишимося в червоній зоні, то будемо дивитися на відсоток вакцинації. Якщо зменшиться рівень захворюваності за даними медичних закладів і ми перейдемо, наприклад, в помаранчеву зону, то в помаранчевій зоні зможуть працювати ті, у яких є 80% вакцинованих. У нас в закладах освіти, загально-середньої освіти, вже майже у всіх є 80%. Тому, якщо переходимо в іншу зону, то будемо працювати очно. У самому Херсоні на осінні канікули на тиждень раніше пішли усі школи. Працюють лише приватні, розказала представниця міського управління освіти Тамара Верещака. Ольга Ляшенка, Олександр Шепель. Новини на Суспільному. Херсон.